Всім привіт! Сьогодні у нас огляд банкноти часів Української Народної Республіки. Це 2 гривні 1918 року. 5 січня 1918 року в УНР з'явилися в обігу перші українські банкноти – карбованці. Пізніше, 1 березня 1918 року, ухвалили закон про грошову одиницю, яким було запроваджено нову грошову одиницю – гривню. Гривня ділилась на 100 шагів, тодішній аналог копійки, і одна гривня дорівнювала половині карбованця. І гривні, і карбованці перебували в обігу одночасно. Серед гривень найменшим номіналом була банкнота саме 2 гривні. На лицевій стороні банкноти вгорі напис «Українська Народна Республіка». Ліворуч номінал – 2, по центру напис «Гривні», праворуч – «Герб України». В центрі банкноти дерево життя, серед гілок якого напис 2 гривні рівні 1 карбованцю, 1 гривня містить 8,712 долі щирого золота. Під деревом напис року 1918-го. Ліворуч підпис директора Державного банку, праворуч підпис скарбника. Нижче напис «Державний кредитовий білет». На оберті банкноти своєрідний орнамент, на тлі якого ліворуч і праворуч позначка номіналу – 2. В центрі напис «Державні кредитові білети Української Народної Республіки забезпечуються всім державним майном Республіки». Державні кредитові білети Української Народної Республіки ходять на рівні з золотою монетою. За фальшування державних кредитових білетів виновних карається позбавленням прав і тюрмою. Нижче серійний номер банкноти. Оздоблення банкноти було виконане Василем Кричевським. Про це свідчать літери В, К на банкноті. Літера В ліворуч вгорі від напису «Державний кредитовий білет», літера К праворуч внизу. У 2023 році до 150-річчя Василя Кричевського була випущена монета номіналом 2 гривні, на якій на аверсі використані елементи з банкноти 1918 року. Це дерево життя і напис номіналу, який виконаний тим же шрифтом, який був використаний на банкноті. Дерево життя зображено на тлі орнаменту, який повторює малюнок з оборотної сторони банкноти. На монеті малюнок дуже тонкий, важко його спіймати на камеру. Огляд на цю монету я вже робив, посилання буде в описі до відео. Ось така чудова банкнота тепер є в моїй колекції. В ті часи був цікавий ряд обігових банкнот. Одночасно випускали і карбованці, і гривні. Не було банкноти 1 гривня, проте були 2, 5, 10, 100, 500 та 1000. Та навіть 2000 гривень однією банкнотою. І в той же час карбованці – 10, 25, 50, 100, 250 і 1000 карбованців. Дуже хочу зібрати повну колекцію банкнот України тих часів. Напишіть, чи було б цікаво вам дивитись огляди на інші банкноти тих часів. Буду потрошки намагатись поповнювати свою колекцію. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.